Смертельна ДТП під Мукачевом. 16-річна дівчинка померла в кареті швидкої. Аварія трапилася на трасі Київ-Чоп неподалік поворотів на села Іванівці та Давидково. Приїзду слідчо-оперативної групи дочекався водій на місці автопригоди. Попередньо встановлено, що 21-річний водій автомобіля «Форд Мондео», рухаючись у напрямку обласного центру, здійснив наїзд на дівчину, яка переходила дорогу на пішохідному переході. Від отриманих травм мешканка Мукачівщини померла в лікарні. В рамках кримінального провадження слідчі призначили ряд експертиз, встановлюючи всі обставини та причини автопригоди. Також поліцейські звертаються до всіх очевидців та водіїв машин, які обладнані авторегістраторами, з проханням надати відео для встановлення обставин аварії, у якій загинула молода дівчина. Правоохоронці відкрили за цим фактом кримінальне провадження за статтею 286 Кримінального кодексу України. За попередньою інформацією, водій поспішав разом з дружиною у пологовий будинок в Ужгороді. Водія доставили до лікарні для медосвідування на вміст алкоголю в крові.